редакції телеканалу «М-студіо» надійшов лист від жительки Мукачівського району, в якому йдеться про таке, цитую. «Багато бідних, що не в змозі сплачувати базарне мито, стають на клаптик землі біля зеленого ринку. Муніципальна поліція зранку до вечора ганяє людей. Ми зверталися до влади Мукачева з проханням дозволити нам торгувати, та марно. Мабуть, ми повинні помирати з голоду, так вирішує влада, бо вони наводять порядок і дотримуються закону». За словами людей, муніципали вдаються до нецензурної лексики та навіть нищать товари. Мене я навіть цей долу брали за плечі і виганяли з зеленого базару. Беруть за плечі, просто тя дручають, геть, іди оці, іди, іди, іди. Ну, не вважаєш, що не тяжко забрати з товаром, то для них норма. Неодноразово попереджали і так, знаєте, грубо, по-хамськи. Я бачила, що жінку сумку урвав, пірвав, потрепав молоко з молоком. Все це боїмо тих поліцаїв та нас ганяють, тя фотографірують. Та не фотографірую, я не краду. Добрий день. Я не повноважений з вами давати коментарі. Будьте добрі звертатись до нашого керівництва. Ви на роботі, ви зараз виконуєте свої обов'язки. Я маю право поставити і почути відповідь. Вибачте, але я даної інформації не володію. Тобто ви не знаєте, яким ви законом керуєтеся? Ні, я знаю. Можете сказати, на підставі якого закону ви дієте? 15 стаття згодом комуніції. Ні, всі питання на рахунок цього, яким законом ми керуємося. На підставі якого закону приписів і на рахунок всього іншого. Будь ласка, зверніться в ратуші, в цьому старшому ведені спальня поліція. Нічого доброго не роблять. Вони що, йде базар, мають більше ніч туйка. От над цими сільськими жонами вони туйкали, мають права. І більше ніч вони не роблять там муніципальна поліція. Де їх ще видно? Зробити для сільських бабок, бо там продавали молоко, а не перекупщики постояли. А чого там на першому столі продавуть отрову на пацку, на все? То на першому столі на базарчику має бути. На ринку здебільшого торгують ті, хто має багато продукції. Бабусям, які принесли кілька пляшок молока і заплатили за дорогу, якщо ще й доведеться заплатити за місце, нічого не залишиться. А вільні місця на ринку для таких людей зазвичай на останніх рядах, куди покупці доходять вкрай рідко. Я принесу від себе, відірву від дітей, щоб щось купити, щоб якось продихати, щоб якось це прокормити. І на стіл, добре, я там стою на столі, але я вийшла, вже я стіл заплатила, місце 9 гривень. І на базарі не дають, там міста немає. Ми почали нас ганяти, бо то, що мають ринок зелений, газди, і то, що клітку, вони просять, аби люди розганяли, бо їм йшли платити базарний збір. За торгівлю з рук передбачена адміністративна відповідальність статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виключна компетенція щодо притягнення до адміністративної відповідальності, якої належить органам Національної поліції. Тобто ми бачимо, що комунальне підприємство, муніципальна поліція перейняло на себе функції Національної поліції. Старенькі кажуть, просили міську владу, щоб для них виділили місце, де вони спокійно могли б продавати свою продукцію, а не тікати від муніципалів як злочинці. Якщо я маю щось домашнє, то його треба продати, щоб мати якісь копійки, тому що треба думати про тих людей, обов'язково. Їх кинули на произвол судьби. Тож, чому муніципали займаються не своїми прямими обов'язками? Таке питання виникає у пенсіонерів. Що робити стареньким, які йдуть торгувати на вулицю, щоб заробити собі кілька гривень на життя?